Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Мелоді. У цьому відео я розкажу, як швидко навчитись грати на гітарі за 10 хвилин, де ми розглянемо основні принципи та техніки, які допоможуть вам одразу зіграти вашу першу мелодію. Тож бажаю успіхів, буде цікаво, поїхали! І почнемо ми з посадки гітариста. Їх існує дві – альтернативна і класична. Кожну бажаю вам спробувати, і після того ви зрозумієте, як вам буде грати легше і з якою посадкою ви будете досягати більших успіхів. Альтернативна – це коли ми гітару ставимо на праву ногу. Як ви бачите, для того, щоб дивитись на гриф, нам треба нахиляти голову, можна трошечки гітару нахилити від себе. Таким чином ми зможемо бачити, що відбувається у нас на грифі. Якщо ж ми візьмемо класичну посадку, вона передбачає, щоб гітара стояла на лівій нозі і упиралась вправо. Таким чином у нас гриф більше знаходиться вже з лівої сторони. І ми можемо з легкістю бачити, що у нас відбувається на грифі. Тож вибирайте, яка вам буде більш до вподоби і з якій вам буде зручніше. Гра правою рукою. Праву руку я рекомендую на перших етапах ставити таким чином, щоб великий палець був між 6 та 5 струною. Вказівним пальцем при цьому щіпаємо струну на себе, ніби згортаючи палець в кулак. Якщо ж ви будете щіпати таким чином, це буде виглядати смішно, моторошно і не буде давати якогось естетичного задоволення. І звук також буде трошки страждати. Тому рекомендую робити це саме таким чином. Медіатор і для чого він потрібен? Медіатор є деякою альтернативною гри пальцями і додає більше такого яскравого звучання інструменту або дозволяє грати досить швидкі речі, якщо ви не навчились пальцями це робити. Медіатором це буде робитись простіше. Яким чином ми беремо медіатор? Як раджу особисто я. Ставимо руку під великий палець так, щоб носик медіатора дивився в ліву сторону і притискаємо вашим пальцем саме з задньої сторони і тримаємо міцно. Тепер ми бачимо, що медіатор у нас підходить під прямим кутом до гітари. Таким чином, міцно тримаючи його, ми можемо зіграти, наприклад, бій або якусь мелодію. Як ми тримаємо ліву руку і який функціонал лівої руки? Ліва рука у нас служить для того, щоб натискати на певні ноти і задавати, скажімо, різні мелодії і робити різні віртуозні штучки. Тому дуже рекомендую грати лівою рукою всіма 4 цими пальцями, а можливо ще й 5-й, він також іноді буває корисним у певних випадках. Давайте розглянемо, як ми ставимо ліву руку. Ліву руку робимо в таке положення, наче ми щось просимо або даємо. Великий палець заводимо за гриф нашої гітари. Праву руку не забуваємо тримати, як я вам казав попередньо, між 6 та 5 струною. І натискаємо на перший проміжок на нашому грифі. Таким чином, щоб у вас утворювалось певне кільце. І виглядає це ось таким от чином, як ви бачите. Пробуємо затиснути і граємо. Ось у вас вийшов вже перший звук. Також, якщо ви помітите, що під час того, як ви натиснули і граєте першу струну, у вас виникають певні звуки, це значить, що ви не дотиснули вашу струну і треба трошки постаратись і натиснути сильніше. Тоді все буде супер. Таким чином ми можемо пройти з вами по першій струні. Як ви бачите, великий палець за грифом я переміщаю синхронно разом з вказівним пальцем лівої руки. Ось ви зіграли уже вашу першу мелодію. Як нам орієнтуватись на грифі? Досить просто. Як ми бачимо, у нас існує 2 порожки на гітарі. Верхній порожок білий та нижній порожок. Перший, від якого ми рахуємо якраз нумерацію наших ладів. Це у нас перший проміжок, перший лад, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, 10, 11, 12. Також для того, щоб було більш швидко знаходити ці лади, у нас є маркери ладів на самому грифі з цієї сторони, точечки, завдяки яким ми бачимо, який лад ми зараз будемо притискати. Це зроблено для того, щоб ви якомога менше заглядали якраз в самий інструмент. Попереду, якщо ви подивитесь на накладці грифа, також дублюються ці точки маркерів ладів. І на 12-му ладі саме, якщо ми подивимося, таких точки буде 2. Як тут,
так і з цієї сторони. Тому перше, на що треба звернути увагу, це навчитись просто швидко знаходити ці лади. Наприклад, це у нас 7, 3, 5, 2 і відкрита струна, це у нас буде 0. Табулатура або таби. Що це таке? Це нотація наших нот у форматі цифр, де ми розміщуємо на горизонтальних лініях, а конкретно 6 штуках, тобі ж які відповідають кожній із наших струн на гітарі. І цифра – це номер лада, який ми маємо зіграти. Якщо ми подивимось на приклад, тут нам необхідно буде зіграти на першому ладі 1 раз, на другому ладі, на третьому ладі і на 4-му ладі. Якщо ми хочемо зіграти, наприклад, двічі, то ми побачимо, що нас треба зіграти 2 одинички, 2 двієчки, 2 трієчки, 2 четвірочки. Ось таким чином музика була переформатована і досить легка для сприйняття і вивчення нових мелодій, наприклад, пісень і так далі. В інтернеті цього вистачає, тому якщо цікаво, можна знайти майже кожну пісню якраз у табулатурі або у табах, як їх ще називають в інтернеті. Що таке акорди і як його зіграти? Акорд – це коли у нас звучить від 3 струн і більше. Певна річ, що ці ноти мають бути в певному порядку, але з таких от 3 звуків у нас і будується саме акорд. Акорди в інтернеті ви побачите саме ось у такому вигляді, де буде квадрат, де верхня грань – це у вас перша струна, нижня грань – це 6-та струна. І по факту, якщо ми візьмемо і перекриємо всі лади, ми з вами побачимо якраз оці 3 лади, да, на яких ми із вами маємо точечками виставити притискання нашої лівої руки. Давайте по принципу, наприклад, даного акорда виставимо ваш перший акорд ЕМ або мі мінор. На 5-й струні ми бачимо точечку, на другому ладі ставимо другий палець лівої руки. Поставили. Тепер на 4-й струні ми також бачимо точку, на другому ладі ставимо третій палець. І ось, вітаю, ваш перший акорд вже готовий. Давайте тепер ударимо від нігтя правої руки по всім струнам. Ось таким чином ви будете читати акорди і розуміти, як їх брати. Єдине, на що варто звернути увагу, це те, що дуже рідко хто пише, якими саме пальцями лівої руки можна брати або треба цей акорд. Бо часто зустрічав у житті, коли, наприклад, люди беруть акорд не так, як звик я. І це з певних причин, бо так зручніше, або і хтось так навчив. Тому старайтесь також дивитися, як роблять це інші гітаристи, і взагалом це також досить корисна інформація. Що таке гра боєм? Гра боєм відноситься саме до акордів, яким ритмічним малюнком ми будемо бити по струнам. Давайте на прикладі дуже популярного боя шестірки розглянемо, як це зробити. Як ми бачимо, 6 стрілок вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Беремо акорд, який ми попередньо вивчили, ЕМ або мі мінор, і пробуємо зіграти від вказівного пальця правої руки ці стрілочки. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Також, якщо нам треба зіграти 2 акорди, і щоб це досить гарно перепливало один в інший, є один маленький лайфхак. Візьмемо, наприклад, акорд ЕМ і акорд АМ ля мінор. І подивіться, що я зараз буду робити. Граємо бій шестірку. Рука знаходиться в польоті зверху, міняємо акорд на АМ. Таких боїв існує досить велика кількість, їх можна вчити особисто або дивитися, як грають інші. Також це додасть, скажімо, різноманітня вашу музику, тому вчіть і розумійте принцип гри боєм. І тепер, маючи всі попередні знання, які в цьому відео були сказані, ми з вами змішаємо акорди гри боєм та табулатуру в єдиному форматі. Граємо на першій струні 2 нулика. Тепер бачимо, що нам треба зіграти 2 удара вниз по акорду ЕМ. Знову. Ось таким чином, друзі, ми з вами вже дійшли до такого етапу, що можна сказати, що ви маєте всі ази для того, щоб почати грати по табулатурам і
просуватися далі в своїх музичних успіхах. Підписуйтесь на мій канал, з радістю буду випускати нові такі випуски, які будуть корисними для вас. І я буду також вдячний вам за те, що ви на них реагуєте, ставите лайки, підписуєтесь і дивитесь за моїми новими відео на каналі Мелоді. Всього вам доброго, успіхів, до побачення!